шановні журналісти, я 10 годин назад опублікував звернення до президента України і до Полтавської громади. Я думаю, ви це звернення вже послухали. Я думаю, не є секретом, і ви всі прекрасно розумієте, що зараз відбувається великий тиск на мене. В першу чергу це тиск політичний, на превеликий жаль. Це таки мені здавалося, що у нас і здається зараз, що у нас країна демократична, і у нас є гарант Конституції, президент України. І тому я до нього звернувся. І звернувся за допомогою і за підтримкою. 29 грудня я отримав в кабінеті підозру. Підозру нічим не обґрунтовану. До цього часу ніхто мене не викликав нікуди. На мій погляд, не обґрунтовану. Ніхто мене не викликав ніколи. І в підозрі було 2,5 сторінки всього-навсього. З підозри я тільки зрозумів те, що було висловлювання 15 грудня після проведення виконавчого комітету. Вчора на 10 ранку я був викликаний до слідчого, і після того, як я отримав подання на запобіжний захід і на відсторонення мене від посади, там в поданні вже було все написано, що за що і під що мене звинувачують. Звинувачують мене за те, що я начебто видав інформацію для засобів масової інформації, що у нас по Збройним силам України. Хочу вам сказати, що 8 числа Полтавську міську раду надійшов лист від голови міської адміністрації за підписом голови, печатка голови, а також печатка військової частини для того, щоб виділити приміщення. В цьому листі було вказано і номер частини, і адреса приміщення, саме адреса. Якщо ви пам'ятаєте, я на прес-конференції ні номера частини, ні адреси не кажу.